Доброго ранку, діти! Мені дуже приємно, що ви працюєте і відправляєте мені фото. Сьогодні я вам пропоную трішки поспостерігати за змінами в природі. Подивіться, хто до мене завітав. Пам'ятаєте, ви робили цю пташечку і присилали мені фотографії. А як же називається ця пташечка? Ця пташечка називається ластівка. Це перелітний птах. І коли вони повертаються після зимової подорожі до нас на Україну, це значить, що наступає справжня... А що наступає? Яка зараз пора року? Хто мені скаже? Правильно, зараз весна. І коли ластівки повертаються, це означає, що вже буде тепло і вже наступила справжня весна. Ластівка сіла на дерево. Це дерево називається абрикос. І якщо ми з вами підійдемо ближче, то ми побачимо, по-перше, почала виділятися, бачите, ось сік, смола, а це означає, що дерево вже прокидається від зимового сну. А ще, ось подивіться, бачите? Ось такі бруньки. Скоро тут будуть квіти, гарні білі квіти з приємними пахощами. А які ще зміни відбулися в природі? Давайте я вам покажу. Подивіться, це кущик малини. І якщо я поближче приведу, бачите, з'явилися перші листочки. Ось вони маленькі. Це кущі бузку. Пам'ятаєте, такі гарні такі китиці фіолетового, сиреневого, білого, рожевого кольорів. І ось подивіться, бузок, вже зовсім скоро будуть листочки на ньому. Я хочу вам ще дещо показати, що в мене є. А поки я йду, я хочу вам нагадати, що зараз весна, птахи починають повертатися додому. Не всі ще повернулися, бо для деяких ще холодно. Наші ластівки ще не почали повертатися в Україну. Але я знаю, що на Україну вже повернулися гуси, качки, журавлі та лелеки. Подивіться, в мене розквітли перші весняні квіти. Це крокус. Подивіться, який він маленький. Ще після дощика з'явилася перша весняна трава. Зелена, гарна і така м'якенька. Ще весною починається важлива робота. Починають працювати трактори на полі. Я вас зараз трошки приближу. Бачите, там на полі їде трактор. Він починає працювати. Він підготовлює землю до того, щоб засіяти зерном, щоб в нас виросла пшениця, жито, ячмінь, щоб ми змогли з вами смакувати хліб, булочки, печиво. Подивіться, яке диво. Квіточка, і прокинулась бджілка. Бачите, які маленькі. Ці квіти називаються зірочки. Вона бджілка. Збирає перший нектар. Ну, а тепер, дітки, скажіть ви мені, коли приходить весна, які ж зміни відбуваються в природі? Давайте згадаємо. З'являється перша травичка. Так? Це один. Друге. З'являються перші квіти. Це два. Повертаються птахи з зимової подорожі. Це три. Четверте. Починають прокидатися дерева. Розпускаються листочки, набрякають бруньки. Це 4. Прокидаються бджоли після зимового сну і починають робити свою роботу. Це 5. 6. Ми бачили, трактори, комбайни, сіялки виїжджають на поля для того, щоб ми з вами змогли їсти хліб. Це 6. Я була дуже рада нашій з вами зустрічі і обов'язково пришлю вам ще багато цікавих відео. Бувайте!